січня на Закарпатті хмарно, без опадів. На дорогах більшої частини території області ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 морозу, вдень 0-5 морозу. У горах місцями 5-8 морозу. В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7 морозу, вдень 2-4 морозу. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 6-8 морозу, вдень до 6 морозу. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 2-4 морозу, вдень від 1 морозу до 1 тепла. У Міжгір'ї мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 8-10 морозу, вдень 4-6 морозу. У Воловці хмарно з проясненням. Температура повітря вночі 9-11 морозу, вдень до 4 морозу. У Мукачеві ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 5-7 морозу, вдень близько нуля. У Сваляві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 7-9 морозу, вдень 2-4 морозу. У Тячеві хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до позначки мінус 8, а вдень до мінус 2. Хуст. Ясна погода, без опадів. Температура вночі 6-8 морозу, вдень 3-5 з позначкою мінус. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 3 до 5 морозу, вдень від 1 морозу до 1 тепла. Берегово. Ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 6, вдень мінус 2, плюс 1. В Іршаві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 5-7 морозу, вдень 1-3 з позначкою мінус. У Рахові хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 5-7 морозу, вдень 4-6 морозу.